этого приглашается боец из города Горышные Плавни Иван Тяренко. Слушай моей команды. После команды стоп, не работаем. Пожали руки. По углам. Отже, радий вітати вас на телеканалі «Ікспорт». Сьогодні ми транслюємо перший турнір серії Road to WWFC. Це турнір Всесвітньої ліги змішаних єдиноборств WWFC, котрий відбирає спортсменів, котрі досягли щось на аматорському рингу, відбирає спортсменів в еліту. Всього таких турнірів відбудеться 9 до кінця року, і ви маєте честь спостерігати перший з них. З вами в студії коментатор Володимир Кравчук, любителі змішаних єдиноборств. Сподіваюсь, ви насолоджуватиметесь цим вечором разом зі мною. І отже, перший бій, як ви бачите, вже розпочався. І спортсмени, недовго думаючи, розвинули бій до боротьби у партері. Пробує представник Горішніх Плавнів Іван Зябенко взяти на гільотину свого суперника із Кам'янського, Дмитра Мельничука. Проте йому не вдалося, він витягує голову і далі просто блокує дії зверху в партері Дмитра. Іван Зябенко витрачає багато сил, проте начебто йому вдається переламати ситуацію. Ні, знову з позиції знизу він побував вже зверху, опинився знову знизу і пробує провести, йому вдається провести прийом, на жаль, спиною до оператора був Іван Зябенко. Тобто не Іван Зябенко, а той, хто програв, Дмитро Мельничук. І не було зрозуміло, що... Дами і господа, на второй минуті спереджі больовий прийом на руку. Секунді первого раунда. Треугольника. Победу в этом поединке держав Іван Зябенко! Як ми чули, ведучий зачитав вердикт
рефері, що це був трикутник. Ну, але в даному випадку я бачив, що намагається виконати також і важільну руку Іван Забарко, оскільки... Одразу трикутник закрити йому не вдалося. Публіка в залі задоволена, перший бій пройшов вдало для їхнього бійця, який відповідно пройшов одразу в рейтинговій сітці WWFC до подальших своїх випробувань. Оскільки в кожній ваговій категорії в результаті серії з 9 турнірів, про які я казав, і перший з яких ми сьогодні бачимо, в кожній ваговій категорії буде відібрано 4 найкращих бійці, між якими буде розіграно пояс чемпіона ось цієї серії Road to WWFC. Для того, щоб ви розуміли, в попередньому поєдинку представник Кам'янського Дмитро Мельничук, що програв, він мав досвід обом хлопцям по 18 років. Отже, Дмитро Мельничук мав досвід поєдинків аматорських за правилами ММА, а його суперник, який вдало закінчив свій поєдинок, він базовий дзюдоїст, а також фріфайтер. Тобто досвід змішаних єдиноборств був обох, лише того хлопця з горішніх плавнів Івана Дзябенко, котрий виграв цей поєдинок, був ще й солідніший досвід боротьби. Звісно, це не та боротьба, яку ви зараз можете побачити на власних екранах. Боротьба без одягу, а боротьба в кімоно. Проте вона дає хороші навички, вміння контролю партеру. Як ми бачили, не відпустив Дзябенко свого суперника, тримав його до кінця. Як на мене, ще трохи, і він би міг витратити занадто багато сил для того, щоб далі продовжувати успішно цей поєдинок. Проте він довів до кінця почати і переміг. Грибоніка Ігоря Вікшер, город Ніколаїв. Справа від мене боєць із города Лубни Марк Мостовий. Зліва боєць із Дніпровудного Андрій Корольов. Марк Мостовик представляє лубненський клуб «Скорпіон», в той час як його суперник Андрій Корольов з Дніпрорудного, клуб «Будокан». Ну, з назви можна почути одразу, що це базове карате, проте сучасні спортсмени мають вміти робити все. І найпопулярніший, і найбільш динамічно розвиваючийся вид спорту – змішані єдиноборства або ММА, Mixed Martial Arts. І ось, як ми бачимо, будуканівець досить вдало починає і на контратаках пробиває досить відчутні удари своєму супернику. Та ви що, нокдаун, який не фіксує рефері, втім одразу піднімається після падіння Марк Мостовик. Бачите, хлопці вибрали тактику, навіть без пристрілки вони перестрілюються доволі потужними гарматними, ну як для своєї вагової категорії, ударами. Видно, що вони заряджаються, відводять руку назад,
кожен удар акцентований. Кожен з них хоче завершити поєдинок достроково. І поки що я бачу, що більш успішний в цьому протистоянні боєць з Будокану Андрій Корольов. Як бачимо, він наступає, в нього більше вдалих моментів, більше попадань, вони були відчутніші. Ось зараз ми бачимо знову вже чисто ММАшна техніка, таке можна побачити, правда, ще й в тайському боксі, прихоплення ноги з ударом. Притиснув легенько так, ненав'язливо притиснув Андрій Марка до, і знов попадання справа, ще раз справа, і промахується Мостовік, відбивається, знаєте, ось проблема других номерів. Якби ти завжди маєш надолужувати втрачене, якщо ініціативу тримає суперник. В правилах насправді немає нокдаунів, але нокдауни є по факту у спортсменів. То якщо спортсмен пливе і падає, ну, більшість глядачів це розуміє саме як нокдаун. І я так само це розумію як нокдаун. Про те, який зараховується як якась окрема думка суддів. Якщо закінчується поєдинок і триває повний час і немає дострокової перемоги, тоді судді вирішують, і саме кількість таких моментів у кожного спортсмена, де вони демонстрували явну перевагу, він якби є визначальним чинником рішення суддівської колегії. Ось вже вдруге переводить в партер Андрій Корольов свого суперника. Намагається, я так розумію, контролювати його шию, можливо, перейде на гільотину. Ну, я бачу, що Будуканіцю більше до вподоби робота стійці і саме ударна робота. Я його можу зрозуміти, оскільки сам теж маю більше саме такого досвіду. Який чудовий контратакуючий удар зліва, тільки що бічний, провів Андрій Корольов. Я не знаю, на місці Марка Мостовика я б вже виставив такий захист, щоб через нього було важко пройти. Проте, ну, от бачимо, як працює Мостовик. Він б'є, рука не повертається до голови, вона спочатку вертається на груди. Тобто половину траєкторії вона є опущеною, він дає можливість супернику якраз на контратації його ловити. Ось теж елементи каратистської підготовки у виконанні Андрія Корольова. Бачимо, готує вже навіть не цей, не ховається. Андрій Корольов викинув рукавичку в кут, я так розумію, Марка Мостовика. Це має бути очевидно. Ви зрозуміли, хто переможець. Але перший бій, який змусив зал затихнути. Дамі і господа, відомо відказ за соперника, де ми продовжують бой на 4-й 20 секунді першого раунду. Победу на поєдинку одержав Андрій Корольов! Перший бій, котрий змусив зал затихнути, напевно, все-таки Лубни в горішніх плавнях люблять більше, ніж Дніпрорудний. А саме з Лубнів Марк Мостовик, який показав гарну витримку, терпіння, але програв сьогоднішній бій. І в цьому заслуга його суперника. І чекаємо на наступну пару бійців. Взагалі, щоб ви розуміли трошки, от я повернуся до правил. Дорогі друзі, дорогі господа, ділаємо небольшу двохмінутну перерву для того, щоб ребята змогли оцінити першу пролежуюся дорогу в цій клітці, а то поки можете зробити заказ на рекламу.
який в правилах ММА розшифровується «добивай», завершуй поєдинок. Існують адепти, такі прихильники бою в стійці і ударних єдиноборств, котрі там дають можливість відновитися своєму супернику, показують йому жестом «вставайте». Інші починають добивати, лізуть в партер. І стають жертвою слабшої підготовки власної у партері. Ну це така хитра річ, на яку я мушу признатися свого часу в своїй любительській фріфайтівській кар'єрі потрапляв, коли ліз в партер за сильнішим борцем. І терпів важкі часи. Отже, як бачимо, обоє бійців так пружно ходять у восьмикутнику. Це маніфестує їхню готовність до і зарядженість саме на бій у стійці. Бачимо, ще жодної спроби там увійти в ноги. От, власне, перша спроба зробити щось в клінці чи для переводу в партер. І успіху в даному випадку досягає представник Дніпрорудного Максим Стоянов з Будокан. Але на горі вже і цілком може програти зараз цю позицію його суперник Андрій Кучер із Коростеня. Намагається вийти будуканівець на важіль на руку, повністю завантажує його своєю вагою Андрій Кучер. Але не вдається йому ця контруюча дія і доводить цей прийом до кінця Максим Стоянов. Еще раз хочу напомнить нам, господа, по поводу спонсора нашего турнира. Итак, генеральный спонсор турнира является компания Tico LTD. Основной спонсор турнира – охранная компания СТИК. Партнеры – общественная организация «Пульс Украины», сеть магазинов доступной одежды «Евростиль Шоппинг», кафе «Жара», логистическая компания «Кашкан Логистик», информационные спонсоры турнира «Кремень ТВ» и «Икс Спорт», а также партнер «Легион WFC», громадские объединения «Единость нации» голова правления Сергей Григорьевич Акимонко. Дамы и господа, мы продолжаем. Четвертый поединок вечера. В красный угол клетки приглашается боец из Бердычева Анатолий Антонюк. Цікава пісня звучить на виході бердичівського бійця з клубу «Сокіл» Анатолія Антонюка. Той, хто знає, той знає, а хто не знає, це меч Арея. Твір з одноіменною назвою написав Іван Білик, дуже цікавий історичний роман, такий криптоісторичний, про праукраїнське походження давнього гунського вождя Атілли, який в цьому романі називається Гатило, і меч Арея, або Юр'їв меч, це його такий артефакт, який він знайшов, щоб завойовувати світ. І саме під цю пісню виходить Андрій Кучер. Вибачте, Анатолій Антонюк. Андрій Кучер програв попередній поєдинок.
Дуже важливо, повертаючись до цього поєдинку, бійцю, особливо на такому рівні, ну, поєдинках, які не мають на кону чемпіонський пояс, чи право за нього змагатися, ну, ці поєдинки, вони є якби воротами, через які бійці можуть пройти далі. Але проте дуже важливо вчасно відчути, що ти знаходишся на межі травми, на межі здачі, тобто больові відчуття вже є, в даному випадку важіль на руку, і не бути дотисненим цим прийомом, не отримати порвані зв'язки, не отримати зіпсований ліктьовий суглоб, оскільки хлопці, що приходять в єдиноборство, вони зазвичай дуже затяті і не здаються так просто. І тобі здається, що ти ще не здаєшся, так? І ти терпиш. А потім твої зв'язки починають рватися, тому що досвідчений суперник вправний, він не відпустить. Він буде проводити прийом до здачі або до сигналу рефері. І потім ти помічаєш, що ти всупереч своїй установці не здаватися, просто кричиш. Ти не плескаєш долоною по супернику чи по татамі, але кричиш, і рефері зупиняє поєдинок саме з цієї причини. А потім тебе ще чекає довге відновлення, купа ресурсів, коштів, часу на те, щоб заживити цю руку, і тоді вже можливо повернутися назад в поєдинки. Тому робота рефері не така легка, як здається на перший погляд. Ну що ж, ми бачимо, що бердичівський боєць Анатолій Антонюк активно починає поєдинок пресингом в стійці. Взагалі такий ненав'язливий привіт в партер. Просто хлопці щепилися в стійці, той просто присів, взяв його, підняв, поклав, почав добивати. Кременчуцький боєць захищався неактивно, хоча не факт, що він не міг продовжувати поєдинок, проте психологічно, я так розумію, він зламався ще раніше. Технічним нокаутом побіду на поєдинку держав Анатолій Антонюк, Бердичев. Усі учасники сьогоднішнього вечора є призерами, переможцями всеукраїнських, обласних змагань з різноманітних видів єдиноборств. Дамі, я хочу сказати, що охоронна компанія «СКІФ» определила головний приз вечора в розмірі 5000 гривень бойцу, который покажет лучший нокаут или лучший прием этого вечера. Так что я думаю, что это хороший стимул, хорошая мотивация для наших бойцов показывать сегодня зрелищные, яркие поединки. Ну а впереди у нас еще 10 боев. Итак, пятый поединок весовой категории до 70 кг. В красный угол клетки приглашается боец из Днепра Максим Рябово!
Наті стратегія, оскільки бій тривав, протривав недовго, принесла Анатолію Антонюку з Бердичева яскраву доволі перемогу. Проте яскраву поки що лише його діями, оскільки суперник не зміг дати достойної відсічі. Що ж, бачимо, хто любить. Хто любить міфи, хто любить таємниця, хто любить реальний реп. І виходить саме такі композиції. Боєць, якого ви вже бачите у восьмикутнику, шестикутнику, перепрошую. Максим Рябовол, він виступав і в кікбоксингу, і в рукопашному бою, і у фріфайті, і як боєць, котрий зараз має вийти. Андрій Биковський має досвід у дзюдо, а також фріфайту. Так, справа меня в красном жилетке боец из города Днепр Максим Рябовол. Слева от меня в синем углу боец из Горышних Плавнев Андрей Быковский. Удачі обоїм, коснулись печатками, розійшлись. Угол. Досвідчений рефері. Приймає великий досвід. У суддівський досвід в змішаних єдиноборствах. Пропустив прохід. Корпус, грубо кажучи, не в ноги. Боєць з Горішніх Плавнів. Зал затих, але він встає, контролює шию суперника, впирається. Впирається в сітку і намагається провести гільотину, але вислизає голова Максима Рябовола. І зараз він в виграшній позиції. Головне туди спуститися на суперника, а не стояти і давати йому можливість себе копнути. Це такий синонім до слова вдарити ногою, якщо хто не знає. І, грубо кажучи, хоч зараз нічого не відбувається, але зверху, нічого мається на увазі, не було спроб технічних дій від обох спортсменів, проте згори знаходився Максим Рябовол, і саме він набирав, якби поєдинок протривав таким чином, там, грубо кажучи, більшу свою частину, то рефері віддали б перемогу саме йому, тому що ініціативою володіє той, хто користується перевагою сили тяжіння, той, хто знаходиться зверху. Так звана активна позиція. Тобто, умовно кажучи, це аналогічно тому, що хлопці би стояли в стійці і перестрілювалися без особливих успіхів, але хтось би наступав, а хтось би відступав. І перевагу би тримав саме той, хто йшов би вперед. Обмінюються ударами в партері, в напівгарді. Знаходиться Максим Рябовол, намагається перелізти, перекинути свою ногу через ногу суперника. Бачили, 15 секунд назад виконав технічний прийом, такий підняв Андрія Биковських і намагався амплітудно опустити його на землю, бо, кажучи, кинути і причавити ще своєю вагою.
дуже неприємна річ, вам скажу. І от знову ж таки, як бачимо, успіхів особливих якби немає. Але в очах неупередженого судді перевагу отримує саме той, хто згори. Як то кажуть, солдат спецслужби йде. Ось, починає робити щось для дострокової перемоги. Що ж він зробив? Вже міг виходити на задушливий, але вирішив перелізти, щоб взяти ручку, і сам опинився знизу. Максим Рябовий. Трошки була поспішна дія. Що сталося? Зробив боляк знизу. Як бачимо, в цій поспішності була своя мудрість. Можливо, це був саме... Ось бачимо, яку козацьку смушеву шапку з червоним таким ковпачком. Третій минуті 20 секунді. Бойом на ногу. Победу на поєдинку одержав Максим Рябовий. Город Днепр. Ну, насправді, часом... Якби твоя перемога є не стільки твоєю заслугою, як недопрацюванням суперника. І в даному випадку я не буду судити, але... Як бачимо, скільки часу знизу знаходився спортсмен з горішніх планів. Денис Чаленко! Ще раз повторюю тим, хто не розчув мене через ведучого. Більшість часу знизу провів саме боєць горішніх плавнів Андрій Биковських. Проте йому не вдалося жодної, навіть близької до результативності, спроби вийти на больовий прийом чи задушливий. В той же час, коли Рябовий Максим, який опинився на спині, я вже думав, що це якби початок успіху його суперника, він одразу зумів якимось чином провести прийом Андрієві, котрий, напевно, отримав легке запаморочення від успіху, щось нарешті йому вдалося самому опинитися зверху. І він не проконтролював, куди він засунув з ударом свою руку. Синюковатя года приглашается боец из города Кременчук Николай Синюк. Третій поєдинок у ваговій категорії до 70 кілограмів. Що цікаво от з цим поколінням бійців, яке ми в більшості своїй тут бачимо. Всі вони, це молоді хлопці здебільшого, і всі вони починали свою змагальну кар'єру. Звісно, в якомусь любительському виді спорту, проте вони починали готуватися саме для виступів в перспективі у змішаних єдиноборствах. Слева від мене в синьому углу боєць із Кременчука Николай Синюк. Ваш рефері Николай Бурля, город Дніпрородний. Не працює. Пожали руки. По углам. Микола Бурля, як і Ігор Конвішер в попередній
рефері, активний колись боєць, вже зараз заслужений тренер, рефері. Ох! Таке можна побачити лише на... апелює спортсмен із Кам'янського Челенко Денис, в якого, власне, досвід виступів в любительському ММА. І боєць із певним досвідом виступів до приходу в змішані єдиноборства Синюк Микола з досвідом виступів в рекордній боротьбі виграє нокаутом. Уже достойна номінація «Лучший нокаут вечора». Четвертая секунда первого раунда. Нокаута победу одержал Николай Синюк-Торос-Кривенчук. Я б посперечався щодо найкращого нокауту, видовищний, але чи найкращий? Просто бійці на близькій дистанції, на зустрічних курсах. Таке завжди видовищне. Основной спонсор турнира – охранная компания «СТИФ». Партнеры турнира – общественная организация «Пульс Украины», сеть магазинов доступной одежды «Евростив-шоппинг», кафе «Жара», логистическая компания «Кашкан Логистик», информационный спонсор турнира «Кремень ТВ», медиапартнер «Регион ВВФС», телеканал «Икс-спорт». Ну и напоминаю про главный бонус турнира – 5000 гривен от компании «СКИФ». Добро пожаловать на седьмой поединок весовой категории до 70 кг. В красный угол клетки приглашается боец из Житомира Николай Демчук! Щойно ми були свідками типової ситуації, коли поєдинок починається без розвідки з обох сторін. І той, хто більше опускає руки, та трішечки менш уважний, швидко торкається до настилу третьою точкою. Зазвичай без свідомості, ясного погляду. В синій угол октагона приглашається боєць із міста Горишні Плавні Олександр Горин. Зараз ми побачимо бій двох фрікфайтерів, доволі досвідчений боєць вже на рингу. Йому вже, якщо я правильно пам'ятаю, за 25 років, ближче до 30. А його супернику біля 20. Я не бачу інформацію про бійці, яку бачите ви, бо, можливо, зазначений рік. Проте пам'ятаю свої розмови з тренерами. Зараз ми можемо побачити цікаве протистояння досвіду без юнацької зарядженості. Ну, не можна назвати житомирського спортсмена старим. Але все ж є таке. Боєць із Горишніх Плавнів Олександр Горин. Є така різниця у світосприйнятті і у сприйнятті власних досягнень між 20-річним. Дуже внимательні мої команди. Після команди стоп не працює. Пожали руки по углам. Бачимо навіть зарядженіший, схоже, більше житомирський боєць. Можливо, цей різновид пресингу, коли ти не хочеш після команди рефері відходити до свого кута, відноситься до психологічних
І фронт-кік проходить непогано. Олександра Голика. Поки що єдиний більш-менш результативний удар. І блокує непогано дуже дії свого суперника, боєць із горішніх планів, не дивно. Його основний шеф Володимир Шемаров, чудовий борець. Він намагається на ногу зробити прийом Микола Демчук. Проте знову ж таки вдало контрить Олександр Голик. І зараз він у виграшній позиції. І не позаздриш зараз Демчуку, бо нокаутувати такий удар не здатен. Це ще все ще 70 кілограмів, проте від підготовленого спортсмена це дуже дошкульні. І, ну, не варто пропускати жодного удару, звісно. А пропустивши отаких ударів кілька десятків, якби вже починаєш розуміти, що, можливо, не потрібно було їх терпіти, потрібно було чи інакше розвивати ситуацію, чи просто здаватися. Як бачимо, рефері зупинив поєдинок. І боєць, котрий... Дамы и господа, на первой минуте 24 секунды by Ground and Pound победа на этом поединке одержал боец из города Хорошни Плавни Александр Голик! Тож, як бачимо, в даному випадку молодість виявилась більш терплячою, більш... Вміє вибирати правильний момент. І в красний угол октагона приглашається боєць із міста Лубни Олег Кучерявий! Такі моменти згадуєш класику мистецтва війни, всесвітньо відомого Сун Цзи, що головне не виграти війну чи поєдинок, що поєдинок це, іншими словами, маленька війна, головне не програти. Тому той, хто не пропускає удари, не дозволяє робити собі прийоми, і водночас володіє певним, трішечки вищим рівнем витривалості, ніж його суперник. Зазвичай він виграє. Проте ми любимо єдиноборство не лише за це. Те, що все можна зробити по науці та виграти. Сінь у приглашається боєць із міста Горішні Плавні Олександр Михайлів. Але і за те, зокрема, я то точно, що можна ризикнути і виграти, будучи нікому невідомим проспектом, навіть у чемпіона. Котрий настільки себе відчув чемпіоном, недоторканим і недосяжним, що дозволить часом навіть аматору підійти і зробити те, що він дуже хоче. Вічна проблема, баланс між не перевищенням якоїсь межі самовпевненості, аби не робити дурниць, і тим, щоб не набратися страху з переоцінки суперника.
І так погано, і так погано. І потрібно шукати оцю золоту середину. Але бійці люди гарячі, люблять доводити. Олег Кучерявий! Зрела дня, боєць за сьогоднішню форму, Олександр Михайлів! Дамы и господа, всего поединка, 2 раунда по 5 минут. Парни, правила вы знаете. Внимательно слушай моей команды. После команды стоп не работаем. Пожали руки. По углам. Все ще 70 кілограмів. Голова така категорія бійців. Наступна вже буде до 77. Лубненський боєць Олег Кучерявий у чорних шортах. Має фріфайтерський досвід. Його суперник також має цей досвід. Виступив у змаганнях з фріфайту. Проте ще й кікбоксерський. Це можна помітити без його стійки. Вона більш така класична для сучасного ударника. Бачимо, висмикує. От теж класика для ударника – це обманки. Проте от якось занадто впевнена ця його стійка була, занадто впевнені рухи, як для початку поєдинка. І дуже банально пропустив це переведення в партер. Сашко Михайло. І зараз змушений якби контрити спроби щось зробити в партері від Олега Кучерявого. І Олегу Кучерявому не вдаються прийоми, але йому вдається встати і впасти. Це вже немало. Тобто банально таким, такою середньою помірності, середньої активності, роботою згори, просто тим, що ти змушуєш свого суперника витримувати тягар твоїх 70 кілограмів, сам же ж в той час більше відпочиваєш, ніж він в моментах між активною роботою. Бо він виснажує того бійця, що знизу. Ну, як я вже згадував, є індикатором для суддівської колегії того, що сильніший спортсмен, котрий тримав горішню позицію. Але занадто мало активності для рефері в цій позиції. Чи хлопці були активні, ну, але про те, якби рефері має дбати не лише про дотримання чистоти правил, а й про нас, про глядачів, про вболівальників. Бій не має бути якби набором таких маленьких, незначних елементів. Це має бути яскраве видовище. Особливо, якщо це перший турнір із цілої серії турнірів World WFC. Знову згори. Боєць із Лубен. Ну, знову ж таки, боєць із горішніх планів. Має чудових тренерів з чудовою підготовкою у партері і вмінням нею ділитися своїми вихованцями. Він доволі вправно блокує якісь можливості зробити фатальний вже прийом для завершення поєдинку. Але не може повністю заблокувати дії лубненського спортсмена. Не може запобігти цим коротким, але сильним, швидким і дошкульним ударам Олега Кучерявого. Але знову ж таки щойно встали спортсмени попередній раз. І Олександр Михайлен прийняв цю ударну позицію.
трохи уповільнено, як на мене. Тому що забувається, що це, ох, ті удари перед пліччям в голову, через руку в голову. Амплітуда удару, звісно, не повна. Повністю розігнати, повністю ставити вагу в цій позиції важко. Проте, якби зараз вирішувалось, хто ж переможе в цьому поєдинку, якби був кінець, це було б зрозуміло, не можна так дозволяти працювати своєму супернику, якщо хочеш виграти бій. Що ж, то залишається чекати Михайлину, заблокувати дії свого суперника і чекати, поки їх піднімуть, або чекати дзвінка. Що ж, в нього є шанс знову почати раунд, почати бій зі стійки і провести щось. Таке, щоб привело його до перемоги. Якщо боєць схильний переводити поєдинок у партер, вміє там себе поводити, то не слід, якщо ти не суперпрофі і не витончений майстер, стояти перед ним, вичікувати якогось вдалого моменту для контратаки чи просто для атаки. Він просто тебе завалить на бігу, відпрацює згори і в гіршому випадку, для себе в гіршому випадку, отримає перемогу за балом. Хоче реабілітуватися, знову таки, от обманки, наче розслаблений він, наче висмикує. Але ну, вже трохи відходить від суперника Олександр Михайлин. З грішніх плавнів у білих з жовтим шортах. Ну, заряджається, і начебто він навіть попадає в підборіддя. Хоча не факт, знову ж таки. Я розповідав ці хитрощі від борців, котрі імітують пропущений удар, падають тобі в ноги, навіть не в ноги, під тебе, дозволяють вилізти згори, а далі роблять своє діло. Хоч вищий Олександр Михайлин, ми бачимо, підсів досить низько, для того, щоб бути готовим до боротьби, проте він не спролив, не опирався проходу в ноги. Якби і усіляко демонстрував те, що він хоче завершити бій в стійці саме видовищним нокаутом, напевно. Але не так моглося, як хотілося. І зараз знову класика. Спасибі рефері, що піднімає бійців, знову дає шанс бійцю з горішніх планів, який вже достатньо змучений своїм суперником, щоб навіть не піднявши руки йти на нього. Проте не ризикує входити в рубку. Якби всю ставку, я думаю, на один, на два удари вже робитиме Олександр Михайлин. Олег Кучерявий буде просто користуватися надбанням досвіду та бійцівської науки в даному конкретному виді єдиноборств. Ви знаєте, Михайлину, якщо він програє все-таки, якщо поєдинок триватиме в такому вигляді до свого завершення по раундах, це теж наука – стримувати активного бійця, котрий в тебе в напівгарді, в напівзахисті, не так вже й легко. Щоправда, можна було цей момент відпрацювати на тренуваннях. О,
класика знову. Показав боковий зліва Олег Кучерявий. І що цікаво, навіть пропустив його. Якби бив по-справжньому, заряджав цю руку Олег, то міг би отримати міг би досягнути успіху у вигляді чи нокауту, чи просто суперника, який поплив, а далі він би допрацьовував його на підлозі, але він просто показав і пройшов ноги, знов перевів у партер. Бо іноді слід доводити до кінця навіть обманки. Ось перший успіх Олександра Михайлина. Але доволі жваво різко відповідає на контратаці. Слід просто руки тримати, мені здається, зараз Кучерявому, який насправді лисий, вибачте за такий каламбур. Показує одну ногу, буде бити з іншого боку. Ну, в стані тієї втоми, в якому перебуває зараз Олександр Михайлин, не слід робити таких прийомів. Вони розраховані на точність. Міліметрову точність. Оскільки він в стрибку б'є ногою з розвороту, він не бачить момент удару сам. Він його програмує наперед. Якщо в тебе недостатньо витривалості, чим більше боєць втратив сил, чим менш він витривалий, тим менш свідомо він веде поєдинок. І слід бути великим майстром, щоб в неусвідомленому стані подібними ударами завдавати нокаутуючих ударів. Пробачте за тавтологію. Дорогі друзі, давайте так же сталося. Перший поєдинок, який пройшов всю дистанцію в 10 хвилин. Олександр Михайлин, горище плавание, Олег Кучерявый, город Луны. Що ж, я гадаю, сумнівів в рішенні суддівської колегії нікого немає. Єдине питання, чи заслуга Олега Кучерявого, його перемога, чи це недопрацювання? Победа на майданчике держав Олег Кучерявый, город Луны. Бійця з горішніх плавнів Олександра Михайлина. Як завжди, відповідь безпосередньо. І наступний поєдинок в пробіжочному весі 75 кг. Красний угол октагона приглашається боєць із Харкова Артур Воробйов. Цікавий вибір композиції для виходу у шестикутник. Здається, з емфіра переспів Віктора Цоя. Такий чоловічий, ліричний такий момент. Людина, яка робить велику ставку. І протиставляє себе усім іншим. Синій угол клітки приглашається боєць із міста Кривий Рог Владислав Ісака!
що Харків, звідки боєць, котрий вже в шестикутнику, Артур Воробйов, котрий, до речі, є майстром спорту із дзюдо, що Кривий Ріг, розвинені в плані єдиноборств міста. Дуже сильна школа муай-тай в Кривому Розі, сильна школа рукопашного бою. Я гадаю, інші єдиноборства представлені в Кривому Розі непогано. А у Харкові чого тільки немає, велике місто. Там і сильна школа фріфайту і змішаних єдиноборств сумновідомого. Давай газета справа, а від мене красному було одногона. Клубо Плот. Артур Воробйов. Який тим користувався послугами легіонерів. Боєць з Кривого Рога Владислав Ісака. Що виправдовує якби харківських бійців, котрі хочуть дуже високого рівня. Деякі з них, але правила ви знаєте. Слухаємо внимательно мої команди. Після команди стоп, не працюємо. Пожали руки. Павла. Виступати за цей клуб, як я зрозумів. Інакше навіщо було привозити стільки легіонерів з-за кордону? Його очільникам. І намагання привести бій в партер закінчилось вдало поки що для Артура Воробйова. Як я казав, він має непоганий досвід в дзюдо, майстер спорту, лише досвід, але й успіх. Притиснувся, швидко відтягнувся. Так само швидко вдарив. Вага вже дещо серйозніша. Зростають шанси нокаутера. Цих бійців. Бачимо, правильний ground and pound, не дуже точний. Але намагається Артур Воробйов бити в падінні. То скільки досить важко зарядити свій удар всією своєю вагою. Подібно до того, як боєць працює у стійці, він працює з ніг. А тут тобі навпаки треба розслабити ногу, щоб опуститися до суперника і попасти по ньому. Бачите, пару ударів і перехід на больовий прийом. І вдало. Так кажуть, розбити і провести прийом. Вдалося і розбити. Мені здавалося, чесно кажучи, що він і далі так буде працювати, тому що доволі вдало попадав. Але хочеться ж виграти достроково, чи здасться. Наскільки крепкий череп твого суперника. Поки суперник не здався, ще не зрозуміло. Артур Воробйов! Нащадки бійця, я так розумію, його вітаю. Дорогі друзі, хочу пригласити вас 29 марта в город Київ, де состоится в Київському дворце спорту міжнародний турнір WFC. Не пожалейте приїжджати, это будет 29 марта. Ну а следующий турнир Road to World WFC состоится уже 8 апреля в городе Житомир. Еще раз благодарим спонсоров этого турнира, генеральный спонсор компании Tico LTD, основной спонсор турнира, охранная компания Skiff. Дамы и господа, добро пожаловать на 10-й поединок сегодняшнего вечера ММА. Бой весовой категории до 77 килограмм. И в красный угол октагона приглашается боец из Одессы Андрей Паркарь. Shoot!
вдалося дізнатися, що Андрій Баркар боєць з серйозним рівнем греплінгу, тобто боротьби у партері без кімоно. Чим відрізняється греплінг від іншого, одного з найбільш популярних видів боротьби у партері бразильського джиу-джитсу. Власне, греплінг, більшість речей, які використовуються в греплінгу, вони саме звідти. Лише з врахуванням того, що кімоно немає. Синій угол клітки приглашається боєць із міста Дніпрорудний Равенський Бірський. Отже, одесит. Греплер. Андрій Баркар та виходить зараз під більш динамічну композицію, ніж суперника Скибінський Роман із Дніпрорудного, уже з відомого нам. І, як такого, що показав себе доволі непогано, клубу Будокан. Обидва представники цього клубу, котрі виступали вже сьогодні увечері, вигравали свої поєдинки і вигравали достроково. На вихідне олімпійському октагоні Ігор Камюкшин, город Ніколаїв. Справа від мене в красному углу клітки боєць із города Одеса Андрій Баркар. Тобто греплінг проти клубу, котрий постав на філософії, скажімо так, не будемо одразу спрощувати все до техніки, на філософії карате, а отже на філософії... Внимательно слушаем команды, работаем только по правилам. Не забываем о защите, удачи обоим, коснулись перчатками, вуглы разошлись. Вже з моєї прелюдії ви можете собі вже уявити, як він може розвиватися цей поєдинок. Більш, як бачимо, орієнтовано на захист, більш плавно рухався, все-таки готуючись до боротьби греплер, і цілком може зараз отримати перемогу, тому що в небезпечній ситуації, але досвідчений в захисті від цього прийому, як бачимо, Дніпрорудневець крутиться, але секундант одесита Андрія Баркара, якщо вам чути, каже «пойдет», то він закликає бійця продовжувати спроби довиконати прийом. Здається, таки пойдет, але в будь-якому випадку от вдалося б вирватися. Перша поразка, до речі, Будокана сьогодні. Вдалося вирватися Роману Скибінському. На 56-й секунді першого раунду. Прямим прийомом на ногу. Помінув на поєдинку держав Андрій Баркар! Одеса! Отже, якби йому це вдалося, він би мав би перевагу у кількості енергії, яку він затратив. Чи менше ти енергії затратив. Я прийшов за вашими ногами. Поєдинок ще триває, так краще для тебе. I'm coming for your legs. Ну що ж, слідчий поєдинок, 11-й бой сьогоднішнього вечора ММА. Весовій категорії до 84 кг. И в красный угол клетки приглашается боец из города Лубны, Евгений Щербак! Музыка
перший поєдинок в середній ваговій категорії. Чим вона цікава, що саме ця вагова категорія, що бійці ще не розтратили тієї швидкості, яка притаманна легковаговикам. Сіді угола Гайвана приглашається боєць із города Кривичук Максим Гарянович. Проте в більшості вони вже нокаутери. Звісно, якщо це підготовлений спортсмен. Навіть базовий борець є нокаутером. Обидва бійця мають фріфайтерський досвід, але знову ж таки, це аматорський рівень, всеукраїнські змагання, обласні змагання. І, власне, за ці заслуги та, напевно, за те, що зараз хлопці показують в роботі в залі, бійці й були допущені, відібрані в сітку сьогоднішнього турніру. Євгеній Щербак! Зліва від мене в синьому углу боєць із Кривичука Максим Леонович. Рівні в атаконі Ніколай Гурля. Обидва хлопці з Полтавської області. По углам. Слобожанщина народжує справжніх богатирів, справжніх бійців в даному випадку. Як казав, швидкість ще не розтрачена, ще вага не заважає розганяти удари і пересування. Проте в більшості бійців вже нокаутерські удари. І бійці починають бій обережно, але досить випадковим чином. Зараз втрачає рівновагу боєць із Лубнів. Згори опиняється його суперник і намагається скористатися ситуацією. Затис руки в такому, бачимо, симетричному захваті його суперник. Не дає йому ними працювати, проте дає робити те, що і робить Максим Леонович. Вдалий такий кидок. Бо припечатування своїм опонентом обнастил, він може призвести навіть до нокауту. Сила удару, його амплітудність часом сприяє тому, що голова потилицею б'ється об не такий вже м'який настил, плюс вага тіла самого спортсмена, яка тягне голову донизу і робить удар сильнішим. Ну і коротка така робота, як бачимо, така доволі невидовищна, але дуже неприємна для того, хто знизу. З боку Максима Леоновича. Взагалі, якщо боєць знаходиться головою до сітки, це відкриває додаткові можливості його опоненту. Бо єдина перевага сітки для того, хто знаходиться знизу, це що можна розвернутися до неї нижньою частиною тіла і відштовхнутися ногами. І таким чином там мостити більш ефективно, захищатись
використовуючи особливості майданчика для проведення поєдинків. В даному випадку бачимо, Максим Леонович не запарювався тим, щоб скористатися саме сіткою. Продовжував робити те, що йому йшло, зараз намагається зробити класичний важіль на руку. Це, наскільки я бачу, це нереально в даній ситуації. І він лише витрачає енергію і, власне, дає можливість, хоч і таким трошки незграбним чином, але набирати очки своєму супернику. Євген Щербак навіть особливо не б'є дозволені для ударів, а це все, крім хребта і потилиці зони, які йому надав суперник. А чекав просто, поки той відпустить руку, яку вже погано досить тримав. І з майже повністю програшного цього, програшної позиції, вилазить на спину, проводить оці бічні удари. І кут Леоновича викидає рушник. Драматичний поєдинок, чесно кажучи, як для мене. Не дуже видовищний в плані нокаутів чи больових прийомів, але драматичний, оскільки якби помилок постійно припускався один, проте інший зробив лише одну помилку грубу і програв. Але з повагою, такий спортсменшіп, як кажуть наші англомовні колеги, спортивне ставлення до цього змагання, нічого особистого. Дами і господа, ну а зараз я попрошу приготувати ваші ладоші для більш активних, більш емоціональних аплодисментів, тому що сьогоднішній поєдинок перед двома головними поєдинками сьогоднішнього вечора ММА буде женський бой. І так. В красный угол октагона приглашается боец из города Каменская Ася Бонда! Також цікавий вибір композиції. Урочисто. З Кам'янського, колишній Дніпродзержинськ, такою лоп'ячою походкою зайшла в ринг. Впевнено, вибачте за таку мою оцінку, що саме хлоп'ячою. Але так ходять хлопці, які хочуть показати, що вони нікого не бояться. Дівчата зазвичай не ставлять цього собі на меті. Але це не про цих дівчат. Отже, з Кам'янського, звідки Ася Бондар, одна дуже титулована та іменита спортсменка Олена Овчинникова, неодноразовий чемпіон світу з кікбоксингу, з тайського боксу. Щоправда, зараз живе і тренується у Львові, але менше з тим. Відома і за кордоном, і в Україні спортсменка. Не менш впевнено, проте трішки інакше. Мова рухів у її суперниці, Асі Бондар, Насті Горностаєвої. Анастасія Горностаєва!
Що ж, здається мені, чисто таке візуальне враження, що... Удачі, я думаю. Посмотрю спочатку. Кам'янська спортсменка буде намагатися бити, полтавське ж намагатиметься бороти. Хоча кураж – це така справа, що може змусити робити тебе непритаманні, тобі речі і нелогічні для тебе. Так, більш відкрито працює в стійці Ася Бондар. Можливо, за швидкий з мого боку висновок. Якби легкі удари ногами. Поки що. І чудово контрить в стійці Настя Горностаєва. І вже вона захопила голову своєї суперниці на гільотину. Чи вдасться їй дотиснути? Здається, що це їй цілком може вдатися. Ні. Висмикує голову і знаходиться знову в домінуючому положенні. Ася Бондар. І хтось із секундантів каже, не бий, слідкуй за руками. Можливо, це секундант саме Насті Горностаєвій, оскільки їй зручніше бити. І от намагається перейти на болячку Ася Бондар, яка знаходилась знизу. Можливо, цей коментар адресований був саме їй. Здається, Ася Бондар. Красива перемога. Начебто спочатку більше впевненішою виглядала Ася Бондар в стійці. Яка спіймала її на контратації. Пані Горностаєва. Анастасія Горностаєва! Можливо, навмисне впала після цього в партер. І провела знизу подовищний прийом. Два главних события сегодняшнего вечера ММА в верхних планах. Дамы и господа, еще раз ваши аплодисменты нашим спонсорам. Генеральный спонсор турнира компания Tico LTD. Основной спонсор турнира компания Стив. Ну что ж, добро пожаловать на поединок весовой категории до 70 кг. И в красный угол клетки приглашается боец из Каменского, Александр Удовиков! Що ж, зараз очікуємо один з двох головних поєдинків цього вечора. Нас чекають бійці, котрі вже мали певний, досить високий, певний досвід досить високого рівня виступу у професійних змішаних єдиноборствах. Їхні імена з їхнім невеличким рекордом, один виграш, є навіть на всесвітньо відомому ресурсі базі бійців Sherdog.com. Це, вибачте, показник. І зараз ми очікуємо більш жорстке протистояння, ніж попередніх поєдинках. Хоча ми усі могли бачити, що рівень зарядженості навіть ще вчорашніх аматорів захоплення. Андрій Зуменко! Красива, самовіддана робота більшості бійців, котрі виступали сьогодні. Наступаємо сміло,
зажито счастье империи, чтоб не опускался меч, чтобы быть первыми. И здесь с тобой живет всего один солдат, один. Дисциплина войска отличает нас от остатка. И именами ваших мы назовем отряды. Не отступай назад. За честь моей орды, за празднование пира, после большой войны, чтоб спокойней были сны, чтоб ты мог всегда проснуться, и как в первый раз к земле своей коснуться. Мой дом вдали, мой город не вспомнит. Справа от меня, в красном углу, боец из города Каменска, ему 19 лет, представляет спортивный клуб «Адреналин». Призер Украины по казацкому двубою Александр Удовиков! Слева от меня, в синем углу, боец из Кременчуга представляет спортивный клуб «Спарта». Ему 27 лет, мастер спорта по греко-римской борьбе из Кременчуга Андрей Зубенко! Главный судья соревнований Владимир Шемаров. Посвященные бойца. Теж можна якісь висновки вже робити з того, що нам показують бійці. Відкриті рукавички у Зубенка. Це значить, що він готовий приймати атаку і контратакувати, і любить це. І більш закриті, більш саме підготовлені до атаки у його суперника з Кам'янського Сашка Удовико. І ось греко-римська підготовка, греко-римській боротьбі. Дається в знаки красиві китки. Тим, вони не закінчуються положенням контролю. Можливо, зараз ми це побачимо. Ось зараз Андрій Зубенко вже згори, можливо, навіть втримає цю позицію. Поки що він набрав переможних балів, демонструючи просто киткову техніку, але нею ще треба вміти скористатися. І от він пробує це зробити. Чи не перший фулмаунт на моїй пам'яті за сьогоднішній вечір. Всі все згори і повністю користуються перевагою цього положення Андрій Зубенко. От навіть коли суперник так притискається до себе, маю на увазі Удовико Олександра. І незручно бити, тому що він тебе хилить до землі. Одною рукою ти маєш вище спиратися, іншою ти можеш завдавати йому жахливих, дуже неприємних ударів. Закривається, намагається відвернутись Олександр Удовико. Ну тут цим не допоможеш. Відвернешся, тебе задушить. Потрібно ставати на міст, вириватися трохи інакше. От в даній позиції начебто щось має спробувати зробити Олександр Удовико. Вдалося йому таки спробую звільнитися, перевести бій саме в цю позицію і чи не найдосвідченіший рефері існує в нашій країні і точно найіменитіший боєць змішаного стилю у Горішніх Плавнях та й у Полтавській області, напевно, Володимир Шемаров.
не збирається показувати, не збирався вже точніше показувати глядачам відпрацювання захисту. Андрієм Зубенко піднімає бійців. І ті швидко зі стійки вертаються назад на землю. О, це дуже неприємний дошкульний удар коліном в тулуб. Знову ударна робота. Що в даній позиції? Не ризикує. Просто зберігає позицію домінатора. Андрій Зубенко. І середньої інтенсивності робота руками. Слабенько захищається Олександр Удовіко. Хоче потримати ще інтригу, я так розумію, рефері, тому що деякі рефері би вже мали би достатньо підстав, щоб зупинити поєдинок. Ну що ж, захищається, щось робить. Не втратив ще орієнтири Олександр Удовіко. Проте цей захист супроводжується постійним набором балів умовних з боку Зубенка. Ну що ж, захист був недаремний, але не встиг скористатися знову позицією. Про яку, напевно, так довго мріяв. Не саме про неї, а про те, щоб змінилося попереднє, де він був знизу, Олександр Удовіко. Потрібно якісь серйозні рішення в зміні тактики. Нав'язати своєму бійцю-секунданту або і тренеру. Що якщо далі буде розвиватися все за сценарієм, який ми бачили, передбачуваність переможця так витає в повітрі. Дами і господа, право! Публіка любить хоробрих. Публіка любить заповзятих і ризикованих. І в попередньому раунді таким був саме Зубенко Андрій. Оскільки обидва бійця не є з грішних планів. Але з відносно близьких міст, то вболівають саме за Зубенка, але в даній позиції, як ми бачимо, мені під цим кутом не було видно, але я думаю, що рефері б це точно помітив, якби коліно Олександра пройшло до мети в голову Зубенка. Ви бачите, Удовіко попадає трохи. І в пасиві зараз Зубенко. Без активного захисту, без контратаки на руках. Хоча в даній позиції зараз витрачає енергію саме Удовіко більше. І греко-римський захват. Нагадаю, що спортсмен в жовтих шортах має досить солідний досвід греко-римської боротьби. Але не вдається йому збити в партер. Можна трошки?
І трохи знову малюнок другого раунду наблизився до того, яким він був в попередньому. Не слід Олександру Годовику було давати своєму супернику затягнути себе в партер. Потрібно було відтягуватись, намагатися працювати все-таки з дистанції. Та єдині моменти, яких він мав, хоч якийсь, можливо, надуманий мною, але мені здається, видимий успіх. І, як дивно, Годовико навіть переводить у партер. Поклав Андрія, але хафгард. Бійці вже досить втомлені після дуже інтенсивного першого раунду. І будь-кому з них важко вибухнути і якось різко переламати бій на свою користь після стількох епізодів і хвилин боротьби в партері. М'язи стають в'язкі, важкі. Менш слухняні. І спроба виконання скрутки больового прийому на ногу від Андрія Зубенка, проте не може він захопити достатньо міцно ногу. Трохи встиг витягнути кінцівку Олександр Годовико. Якщо якби зафіксував його ногу трохи вище коліна, Андрій Зубенко міг би і допрацювати прийом. Цікавий бій. От міняється. Видимий домінатор. Щойно ним був Зубенко. І здавалося б, вже нічого це не змінить. Як показує успіхи в стійці Годовику. Знову Зубенко довший час утримує якби активність і роботу першим номером в партері. І знову Годовико показує, що ще не можна його списувати з рахунків. Ще один бій збільшує свої шанси бути одним з двох, а можливо і більше боїв, адже це не останній бій. Котрі дійдуть до кінця без дострокової перемоги. Так що впереді у нас заключительний третій раунд. Ваші аплодисменти бойцам. Давайте поддержим бойца из города Каменская, Александр Годовиков. Он желтый черный. Как вы можете пометить разницу? Синий угол красный черный. Андрей себя. Зубенко, город Кременчук. Поміж раундами. Довший раунд, п'ятихвилинний раунд. Більш досвідчені суперники, які вимагають постійної уваги, постійної роботи і все менше сил наприкінці кожного з раундів. Але зараз раунд останній. Ну, така трошки суперечлива якби дія. Привітання суперника. Я взагалі не розумію, навіщо це робити на початку кожного раунду. Це якби збиває трохи з пантелику. Спортсмен має право
працювати вже від звуку гонга. Натомість спортсмени спочатку демонструють свій спортсменшіп, що вони не в образі за все попереднє і майбутнє, що з ними трапиться. Б'ють по рукам і тоді вже працюють. Ну, щойно ми бачили, як одразу після удару по рукам пішов з боковим ударом в голову Олександр Рудовико. То один з таких хитрих методів відволікти увагу суперника перед якоюсь активною і підступною в даному випадку дією. Але Рудовико це не помогло, знову фулмаунт у Зубенка, доволі неприємна ситуація зараз знову для Олександра, і він робить те, що може. Обіймає свого суперника і притискає до себе. Проте той знову відривається і знову потрошки набирає переваги в цьому раунді, тому що перший, як на мене, він виграв. Другий раунд також, хоча трохи більш суперечливих моментів було, то один, то інший. Але от втратив пильність, почав мастити. Рудовико вийшов згори, але сам майже вже потрапив в пастку. Майже все залежить, як же ж він буде захищатися зараз від цього. Ні. Він встав і неплотно закритий, нещільно закритий трикутник не втримав Олександр Зубенко. Знову ж таки, повторюся, цікавий поєдинок з зміною курсів. Що здавалося б, програє Рудовико, ти програє. Вже подивимося, як він програє. А він бере і починає робити щось, що змушує знітитись Зубенка. Змушує, то змушує, але і зібратися в нього вистачає волі. Знову кинути опонента на землю. Не розумію, чому не б'є колінами зараз Зубенко. Руками все-таки є можливість навіть в цій позиції захищатися від Довіку, а від коліна не захистишся ніяк. Якщо навіть захистишся, ногу підставиш, то будеш мати відбиту ногу. Рівні бійці попалися нам сьогодні. Але хтось рівніший. Несмішний для Олександра Рудовико жарт. Проте загальний тренд, який вимальовувався в поєдинку, справдився. Більше активності, більше спроб щось зробити в партері демонстрував саме той боєць, який переміг. І це... Дами і господа, на 30 минути 53 секунди третього раунда бойовим прийомом победу на поєдинку одержав Андрій Зубенко! Главного, одного из главных вечеров боя.
бачимо перемогу. А лише техніки, майстерності і вмінь в даному випадку, але і сили волі, оскільки важко дихає Андрій Зубенко, важко переставляє, переступає з ноги на ногу. Дотриматись до цього моменту і вирвати перемогу так що було нелегко. Окончання сьогоднішнього вечора МВА і узнаємо, кого ж із бойців охоронна компанія СІП вибрала в качестві цього побідника цієї номінації. Дами і господа, добро пожаловать на заключительний головний вечір сьогоднішнього вечора. Бой весовой категорії до 84 кг. Из красный угол клетки приглашается боец из Житомира Александр Карпов! Бачимо, житомирські бійці полюбляють вибирати патріотичну музику під свій вихід. Олександр Карпов. Майстер спорту і спортивного самбо. Майстер спорту з фріфайту. І його суперник також двічі майстер спорту. І з кікбоксингу, і також з фріфайту. Але, як бачимо, різниця базових стилів. Так, за сіній угол октагона приглашається боєць із Смолена Кривичук. Цілком може створити малюнок наступного року. Ігор Льохін! Прадавнє, можливо, скандинавське, можливо, це якісь наші мотиви. Цікаво вловлювати в самому собі, під що будуть виходити бійці. Ну що ж. Звук ліри не обіцяє, що це не буде реп. Судячи з обличчя, психологічно, можливо, аж занадто заряджений Ігор Льохін. Майстер спорту з кікбоксингу нагадує легеньким таким кроком пробігає навколо рингу. Йому 27 років. Чемпіон України по фріфайту Олександр Карпа! Зліва від мене, в синьому углу, боєць із Кременчуга представляє спортивний клуб «Спарта». Йому також 27 років, і він також чемпіон України по фріфайту Ігор Льохін! Привіт, клетки, Володимир Шумаров. Слушаем мои команды, постоянно следим за своей защитой. После команды стоп не работаем. Клетку, шорты, перчатки не хватаем. Головы не бьем, затылок, позвоночник не бьем. Удачи обоим по углам. Готовы,
Як бачимо, знову ударника. Більше відкриті рукавички. Він більш впевнений в своїй техніці і готовий прийняти в захист першу атаку суперника, щоб самому контратакувати. Пресингує Люхін, принаймні в виборі позиції. Зараз в шестикутнику. Урочиста тиша в залі, всі чекають чогось красивого і захоплюючого. Я сподіваюся, бійці нам це подарують. І все вірно робить поки що Карпов. Не йде в рубку. Єдине, щойно намагався пройти на нижній рівень, чи в корпус, чи в ноги супернику, проте заблокував цю спробу Ігор Люхін. І такий позиційний обмін колінами в клінчі. Ось вже трошки пішли удари від Карпова на зустрічних курсах. Спроба обманки і бекфіста. І попадає Карпов справа. Нечисте попадання. Десь в район вилиці, вище підборіддя, зрозуміло. Але попадає. Знову начебто ледь доторком дістає. Джебом. Але тим часом пропускає вже три, здається, удари. Два лоу-кіки і один такий нижній фронт-кік. Тобто завмирання суперника, ознака якоїсь неочікуваної дії з цієї позиції. І от як бачимо, кікбоксер кинув самбіста. Ну, спортивне самбо сильно відрізняється від роботи в партері в змішаних єдиноборствах. Тут немає навіть ударів, як у бойовому. А в змішаних єдиноборствах немає одягу, за який можна вхопитися. Тобто ви чули, що рефері попередив навіть, що за шорти не хапаємо. І спроба виходу на больовий прийом на ногу. Ну, чесно кажучи, це такий прийом, так званий градусник, якщо я правильно розумію. Що його можна побачити вдале виконання здебільшого на любительських змаганнях, тому що профі собі не дозволяють виконати цей прийом своєму супернику. І бачимо, що в даному випадку Люхін не був виключеним. І перехід на ручку з боку Карпова. Як же ж він це непомітно зробив? Небезпечно. Але, ви бачите, лікоть поки що Карпова знаходиться нижче, якби, або на рівні між ногами Карпова. А мав би знаходитись вище для швидкого і ефективного виконання цього прийому. Але я так бачу, що захват тримає поки що Карпов міцно. І рукавички, сама їх наявність дозволяє зберігати цей захват. Важче забрати руку, якщо вона хоч трохи якоїсь товщини рукавичці, за яку можна вчепитися. Ох, доволі такий вдалий ground and pound, удар молоток так званий. І вже у фул маунті знаходиться представник Кременчука.
Я напоминаю, что в красном углу боец из Житомира Александр Карпа. Ваши аплодисменты. В синем углу Игорь Лёхин, город Кременчук. Ну и давайте поаплодируем медичная допомога. Это Бигше Шоу Максимум. Александру Карпу. Можливо, розбите обличчя чи ніс. Поки що лікар закриває собою. Бійця. Дами і господа, второй раунд! Але навіть за спиною рефері можна було помітити, що відчутних ударів вдалося завдати Карпову. З боку Ігоря Льохіна. Напевно, впевнено себе почувають не тільки Льохін в стійці, але й Карпов, тому що після команди трохи підняв руки Олександр, але загалом права рука можна помітити на грудях. І якби такі деталі і моменти помічав його суперник, то вже би спробував туди дістатися з якимось акцентованим бічним, чи апперкотом, чи навіть прямим. І знову клінч, знову такий трохи незграбний перехід в боротьбу в партері і намагається виконати якийсь прийом. Не якийсь, а конкретно больовий прийом на руку, скручування ліктя. Олександр Карпов. Але вистачає сили захиститися Льохіну, навіть забрати руку. Втім, це вартує йому позиції. І знову намагання провести прийом Карпова, віддача позиції. Якби хочеш щось зробити, ризикни. І ти можеш втратити, а можеш і надбати. В даному випадку ми бачимо, що не виходить результативної дії лише втрата позиції перед ударником, який зараз згори попробує застосувати. Свої ударні навички. Як бачимо, найбільш титуловані бійці сьогоднішнього вечора, найбільш досвідчені, були підібрані. Матчмейкером цих змагань доволі вдало, рівні бійці. Немає явної переваги ні в кого з них. Вміння працювати і в стійці, і в партері, але знову ж таки, ой-ой-ой, здається, то усе. Навіщо травма Ігорю Льохіну, я не розумію, але поки що я бачу, що він терпить. Принаймні терпів. Здається. Ось він останній переможець.
Александр Карпов. От чесно, важко було спрогнозувати. Дами і господа, на 3 минуті 48 секунді второго раунду. Валю ми приймемо на руку. Вам'яного на поєдин я держав Олександра Карпа. Житомир. Дорогі друзі, ну що ж, вам інтересно наверняка узнати, какой же нокаут или какой же прием был признан лучшим на этом турнире, ведь правда? Тогда не расходитесь. В октагон приглашается для награждения президент Громадского объединения «Пульс Украины» Виталий Мякинин, а также представитель охранной компании «СТИФ». Ну, Виталий может уже наградить Александра за, эту прекрасную победу в главном поединке. Она была непростой, и это действительно настоящая заслуженная победа. Ну что ж, мы начнем в этом октагоне представителя охранной компании СНИП, и все во внимание, все застыли в ожидании, какой же бой, какой же боец будет признан обладателем лучшего нокаута или обладателем лучшего сабмишена. Ну что, слово за вами. Добрый вечер еще раз, все зрители. Хочется вам благодарить за прекрасный вечер, организатор. Новый вечер, я переходил. Отметить всех участников, но, к сожалению, приз только один, поэтому хочется отметить, почти все бои закончились болевыми удержаниями, и только один бой нас порадовал нокаутом, это Микола Синюк. Бачимо, виграв саме той нокаут. Тому головний приз в розмірі 5000 гривень достається йому. Який я назвав і охарактеризував на удачу. Більше нокаутів не було. Отже, сподіваюсь, ви отримали задоволення від цього вечора. Ну що ж, ми поздравляємо. Це був прекрасний нокаут. Якщо ви пам'ятаєте, найшвидший нокаут цього вечора. 4 секунди. Еще раз всем огромное спасибо. Напомню, что следующий ролл WFC будет проходить 8 апреля в Житомире. Ну а на международный турнир WFC мы всех вас приглашаем в Киевский дворец спорта 29 марта. Огромное спасибо всем нашим спонсорам и партнерам. Еще раз ваши аплодисменты. Компания Tico Ltd. Охранная компания СКИФ. Развлекательный центр City Club, общественная организация «Пульс Краины», сеть магазинов «Евростиль Шоппинг», кафе «Жара», логистическая компания «Кашкан Логистик», информационный партнер, телевизионная компания «Кремень ТВ», официальный медиа-партнер лиги, телеканал «Икспорт», а также наш партнер World WFC, громадские объединения «Етність нації», и тут присутствует голова правления Сергей Григорьевич Акименко. Дякуємо, друзья! Спасибо большое! Сергей Григорьевич Данкишон! Ждем вас на следующих турнирах World WFC.